Тим часом про окупантів Путін дозволив мобілізацію засуджених за тяжкі злочини. Ну і таким чином кремлівський диктатор легалізував відправку до України вбивств, звичайних вбивств. Хоча це вже і так відбувається. Так званий шеф-кухар Путіна та ватажок найманців ПВК Вагнера Євген Пригожин давно і відкрито вербує ув'язнених для участі у війні. Скільки їх вже приїхало на окуповані території України, достеменно невідомо. Але за даними російських правозахисників, у жовтні кількість зеків в російських тюрмах зменшилася на 13 тисяч осіб.